Всім приветик, всім благословенного гарного дня. Їдемо сьогодні знову трошки. Ігор сьогодні тільки що ліг, щось погано дуже було. І бігав десь, і не можу нічого сказати. Голоса, галюцинації. Виснажені геть. Він вроді би зараз засне, я бачу вже по йому. А я в ліс. Там краще. Чистила. Сьогодні знову будуть сині. Всім привітик. Мені здається, що ми в лісі живемо вже. А тобі? Да, життя, виходить, в селі в нас. Може, трохи полегшає і будемо брати. Наберемося сили. Свіже повітря, дерева, різні. Красота. Михайлович, ти вже побіг. Дай мені. Я взагалі зараз ляжу да полежу. Я кофту не брала нічого, я думаю, не замерзну. А проте взяла б, то можна було хоч би лягти. Сидіти самі. Ну так. Да. Перевели так дорогу, ти бачиш? Ух, мені холодно. То, що я зроблю, як ти не береш. Та я, може, буду брати, да, нагріюся. Чи це пташки співають, чи це хтось свіще? Вже й говорити навіть тяжко. Якось була молодша. Їздили із ранку і брали до 6 вечора. Повний багажник ягод. По 3 коробки. По 3. А це не можна набрати 4 набирачі. Ось так. Так що молодость на місці не стоїть. День пройшов, не повернеш. Так і ми старіємо. Здоров'я тирається. Ух, як холодно, зимно. Ай-яй-яй. Та ну. Ну, когось привалить. Бачиш, воно висить, воно чуть-чуть, вітер буде, і шипіє воно. То ми знову дорогу перегородимо, ні? Михайлович, ти що, спеціально? Залазь будеш гойдатися, гойда, гойда, гойдаша. Де кобілка, там лоша. І це воно тобі треба? Воно вже котиться. Ой-ой-ой, ну тепер будемо обходити. Тікай! Опа! От і все. Нікого не привалить. Давай ще ці палки пообломлюємо. Ну, до що ми пройдемо? Ми приїхали, дерева валячі, ягоди брати, як ти думаєш, щоб нікого не поранило. О, все.
Не знаю, чого ти звалив. Я знаю, знаю, ти хитренький. Щоб ніхто не проїхав, да? Замерзло. Да був дощ. Був дощик. Ти ж бачиш, мокро. Вчора була роса. До двох часов була роса. Вже тако почала трошки спадати. Мені навіть були ноги померзли. Я дограюся. Мені так холодно. Може, ти мені свою кофточку дасиш? Так було приємно, ми коли це три дні назад були в лісі, беремо ягоди. А жіночка бере добрий день, ну я кажу їй, так вона далеченько, метрів може була 10. Добрий день, каже, а я в той синій хустці, я взагалі синій колір не люблю, я завжди біленькі в розочки і бордові, завжди я носила такі хустки, бордові. Урози отакі от. Ух. Кажу, що там є ягоди? Вона каже, да де-не-де є. А потім дивиться, да каже, мені такий голос знайомий. Я кажу, я не знаю, а ви мені не знайомі. Вона дивиться, каже, ну, Михайлович, то поздоровись. Каже, Михайлович, це случайно не ви. Михайлович каже, я. О, я познала. По Михайловича познала зразу, а ви в хусті, де не впізнала. Це ж Світлана, моє життя. Кажу, я, кажу, а ви мене як знаєте? Каже, я ваші ролики дивлюся. Сусіднього села біля нашого міста живе. Ой, приємно, як. А я думала, кажу, мене ніхто не знає. Дихати тяжко. Я здорова, мені дуже добре. Це для тих, хто завідує. Не здамся. Отак-то. Ігорка треба в лікарню нашого. Що ти, Михайлович, дивишся? Я йду і бачу, що ягод нема. Чи ми тут вибрали їх? Ми лісовики. Народилася в лісі, виросла в лісі і живу в лісі. Ну, що ще треба? Я без лісу ніяк. Це не життя. Так і дивлюся, де то чистенько, де кофточку Михайловича простили, де прилягти, у нас кажуть. Прилягти. А я хочу його якось надумати зразу. Правильно сказати. Бачите, я задихаюся сьогодні, мені погано. Ягоди, дивіться, здорові. Ну, то хай будуть. Що мені ті ягоди вже? Сили то немає. Ти можеш брати без мене? То ставай, зайчику, будемо брати. Як є тобі тут ягоди, ось додавай, поберемо тут. Чого ми туди далі йдемо? І на сонечку, да? То і тут мені непогано. Це ж тут вчора достояла коробка. Я тут хочу. Тут дерево, я на його сідаю. Тут хороше наше місто, ми тут і сядемо. Я бачу, що я тут сиділа вчора, говорила по телефону, тут трошки десь ловить, але пропадає дуже погано. До сестрички дзвонила, розмовляли з нею. Ну, я вже сіла, а там моя хусточка висіла на тому дереві. Я знову повішу її. Та сядь уже, куди ти біжиш? Я поки не пойду. Та куди вже ти біжиш зразу? Дай трохи. Ну то що, то добре ж. То швидше наберемо так. Ти посиди, а я. Да, посиди, а мене ж не мине, бо треба буде все одно ж добрати. А хоча б чуть-чуть. Ось хоча б чуть-чуть. Трошки. Все, мої любименькі, я прив'язала отак ведеречко. Одненьке я наберу прив'язане, потім дуже сильно воно обтягує, але одного набірача, щоб мені не бігати, бо я так його оставляю, а потім бігаю, як наберу гребінку, то шукаю його.
так воно скоріше. Але дуже на спину дає і на живот. Ось так я повісила, щоб трошки було здаля видно. Ну все, сьогодні взяли ми трошки перекусить, помідори, огірочки, по яйцю жарили, ковбаску. І так. Мушу зранку я зовсім Михайлович то перекушує, творог їв, а я то не можу, я так поїхала. Може потім позже десь обід їсти захочеться. Воно зараз тошніть так, що капець. Ой. Михайлович їсточки хоче, буде їсточки, да? Вон трошки почин уже є, та й хватить. Може вже і брати не будемо. Ну от суня тут сяду. Такого. Опа. Тут нема ніде гадюки. Да, нема. Там ти знаєш, вони так під деревами сидять, так що. А я їх не боюся, я й сама як та гадюка. Правда? Рік від року пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе край дороги. В лісі стояв, довго-довго дивився, як ти ягоди мила береш. Придумала. Там солька вон до упачечки. Не це. Що за привичка? Пхукать. Розмотай, що там. Нічого там такого особливого немає. Перекусик. Ковбаска. Бери, їж. Така хмара була, як знявся вітер. Я вже злякалася. Хотіли бігти по два набіра чи набрали, да і все. Зараз досілі. По-моєму, вона відходить, да? По-моєму, да. Ну, темно в лісі. Геть темно. Я кажу, я даже мені погано брати ягоди, я їх почти не бачу. Мої хороші, мої любимі, опять дощик іде, нас замочує. По три набирачі. І будемо тікати. Я кажу, вже просто до такої степені виснажена, що не можу, вже не хочу ні по ягоди, нічого не хочу. Я просто всього не встигаю. Треба відпочинок. Замокаю, холодіна, дивіться, дощ іде, телефона чуть прикрила. Хотіла ще вам сказати. Не знаю, чи може трошечки я зупинюся і поки не... Що? Там устав, я твоє видро не брала. Ой, дощ іде. Вся мокра прийшла повністю. Бачите, який дощ. Свята в хустці. Добре, що вона була, хоч на голову накинула, плечі все мокре, ось до... Я замерзла. Мої хороші, мене вже достало все. Хотіла вам сказати, не знаю, як сказати, але вже я вам 100 разів казала це. І все одно, все-таки ж я думаю, що, навірно, я не справлюся, що, навірно, я не зможу вести YouTube. Або з переривами буду. Мені просто
не вистачає фізично. Я втомлююся, я вночі його монтірую, дещо не те вирізаю, довгі получаються, я перед ранком лягаю спати. І є такі, знаєте, приятелі, що мені ж люди, і дзвонять люди, розказують там зі сторони, контролюють моїм життям, що сьогодні, а як вона буде завтра, а що буде завтра з їм, а що сьогодні. Понімаєте, вже це так достало, воно, напевно, дає мені чи на здоров'я, чи я не знаю. Я рік так усердно старалася, у мене вже 400 чи скільки з лишнім відео. Ну і що, це марний труд, просто марний труд. І що з того? Мені одне тільки що, я дуже хотіла відкрити цей YouTube-канал. Я привикла до вас, мені приємно з вами спілкуватися. Я ще хочу якось зробити прямий ефір з вами, посекретничати, поговорити. Ваша підтримка добре, я вас підтримую. Ну, не знаю, чесно. Може, назбирається більше підписників, може, більше буде воно якось, тому що, ну, не знаю. Не знаю, що навіть сказати. А зараз, поки будемо ми їхати, я буду перезуватися і просто буду їхати додому. Тому що все мокре і мені холодно, мене знобить. Ай, я нічого, як назло, не взяла. Вчора брала лосини перед дід, а сьогодні я просто не взяла. Взяла тільки шльопки і все. І нічого більше не взяла. Михайлович, подожди. Мені ще треба в багажник. Я вся мокра. Добре, що був мій кардіган тут. То я оділа, зняла футболку. І оділа, мені аж тепліше стало. Богу, що встигли набрати по чуть-чуть. Пальця порізала трава, половину розпанахала. Я оце кажу Михайлович підписникам, що кажу, не знаю, може прийде цей закрит. Бачите, такі слідкувачі розумехи слідкують, контролюють життя. Краще подумали б, що в їх у житті і не контролювали других людей життям. Нащо їм? Хай собі дивляться, да і все. Але ж ні, контролюють, а як там, а що. І це мені там одна переказує, там каже одна моя знайома на кожен день. Хоче знати, як там, чи ти там плачеш, чи ти смієшся. Ну, якийсь цирк. Я не знаю, ніби то я одна займаюся цим, одна знімаю це відео. Не знаю, порівняно з іншими каналами, ну, всі канали гарні, дуже хороші, але є такі канали, що, ну, багато людей, які критикують, і дійсно є за що, а в нас Михайлович канал спокійний, спокійний, справедливий, правда? Да. У нас хазяйський спокійний канал. Ну, понятно, що я іноді там і сваруся, тому що я хочу, щоб було справедливо. Я нікого не чіпаю. І хочу, щоб всі дивилися, контролювали своє життя, справлялися, що там у їх. А в мене вже як є, я розумію, що не так все гладко. Не ідеально, але так уже як є, це воно наше, наше, більше нічиє, тільки наше. І хай би ті люди, що от вони такі нерозумні, я скажу, краще дивилися за своїм життям, за своїми сім'ями, за своїми дітками і управляли все. Хай би і ти, що Михайлович сказав, самі тяжко вести канал, дуже тяжко це все робити. Я знаю, що я привітла до вас, ви мені пишете гарні коментарі, дуже вас я відчуваю підтримку, ви мені даєте, яка, ну, мене продвигаєте, ви мені допомагаєте, я це все розумію і дуже вам дякую всім тим людям, що ви підписалися на мій канал, що щось вам хоч трошечки сподобалося, щось, ну, я за все вам дуже-дуже вдячна. А Михайлович не знає, що скаже, він мовчить. Закриє Світланка, да і все. Дивиться на них. Ну, да і все, то й закривай, каже. Да і все, що робити? Я просто не можу, вже без вас не можу, люди стоять.
Люди в ягодах стоять, знайомі твої. Ось так, мої хороші. Трошечки вже ось я бачу з тих дощів, і вже і вияснюється. Ну, видно в нас із лісу. Так, бачите, сухий асфальт. А, там у нас, бачиш, дощ був. Да. Трошки може десь. Люди парує. Ох, яка хмара там, боже мой. Наша сім'я то наша сім'я. Наша сім'я найкраща. Да. Все, а остальні хай сонечко виходить. І влипка появилась, да? Посмішка, посмішка. Менше дощі, що а там такий не почав було, лять да. Дощі. Наляв такий густенький, вже почав лять. Навіть і калюжі поналивало. Ми вже бігли, я ж кажу, все мокре, коси все. Хустка промокла, ще промокла, ось хоч викручуй її. Не дуже, ягоди не беруться, вони пропіталися. А дуже класно лимонною кислотою. Я вчора так гарно їх всі вимила, трошки намочила руку і лимонною кислотою пошарувала туди під ногті і все. І стало все чистюсіньке.